Близько 15 команд з різних областей України змагаються за першість в чемпіонаті України з футзалу. Особливість цього турніру, що участь приймають і спортсмени з фізичними особливостями. Вперше ми приймаємо на теренах нашої області чемпіонат України по футзалу серед спортсменів з вадами слуху та мови. Практично зібралися всі сильніші команди, які культивують не лише великий футбол, а й футзал. Один з гравців – закарпатець Михайло Полянський. Юнак з малку ганяє м'яча та мріє про високі здобутки в футболі. Важливих змагань спортсмени сумлінно готувалися, адже на турнір чекали 2 роки. Сильніші приїхали. Некоторі зборники, які грали чемпіонат міра Європи по футзалу. Давно не проводили футзалу. В прошлом году не було. 2 роки не проводили. Зараз вперше проводили в Ужгороді. Організація дуже хороша. 2 зали, отлично, ніяких проблем немає.